Скористався автомобілем 33-річний Дмитро Башев. Чоловік має інвалідність з дитинства. Подібним спецавтомобілем чоловік користується щодня у Миколаєві. Розповідає про переваги такого транспорту. Держать крючки крепко. Тримають гачки міцно. І я не зрушу з місця, навіть коли загальмує автомобіль. А передній пояс додатково захищає. Тобто показали, як кріпиться, що стоїть візок міцно. Дуже потрібна справа. І місця багато, можна розвернутися. Спецавтомобілі передали Чорноморській, Веселинівській, Казанківській і Коблівській територіальним громадам. Раїса Боднар, начальниця відділу соціального захисту сім'ї, дітей та молоді Коблівської сільської ради, говорить, що такий автомобіль їхній об'єднаній територіальній громаді потрібен, щоб забезпечити перевезення 69 людей з ураженням опорно-рухового апарату. Всі ми знаємо, які це люди, які потребують уваги, турботи, і які хочуть бути поряд з нами, і які не хочуть, щоб вони бачили, щоб їх не жаліли, а вони хочуть, щоб їм допомагали і щоб вони були на рівні з нами. Вони хочуть так само, як і ми, відвідати якийсь театр. Вони хочуть не тільки, щоб їх возили в МСЕК, щоб їх возили в лікарні, а може на якісь заходи такі, які вони хотіли б відвідати. І багато у нас заходів, які запрошує область. Але всі ми знаємо, як тяжко дітей в візках чи людей в візках транспортувати далі від свого будинку, від своєї квартири. По-перше, в цій машині вона передбачена на дві коляски і обов'язково там три супроводжуючих людини. Тобто мамами обов'язково будуть коляски в машині пристягуються, мами поряд сидять. І да, там можна і такі, тобто не обов'язково порушення опорно-рухового апарату це сидять у колясках. Не обов'язково. Є на милицях, є на палицях. Ці автомобілі оснащені автоматичним підйомником, кріпленням для візків, пасками безпеки, поручнями та додатковими місцями для сидіння. Скористатися цими автомобілями можуть люди з інвалідністю з ураженням опорно-рухового апарату. Проїзд безкоштовний, говорить директорка департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Оксана Єльчієва. В кожному з територіальних громад, в міських радах створюються служби з перевезення, є номер та телефону контактний, до якого можуть звернутися особи, замовити, так би мовити, таку послугу, да, і безпосередньо скористатися. Тобто приїжджає автомобіль або до місця проживання, до відповідного місця, де перебуває особа, і перевозять необхідне місце, куди потрібно. Ціна одного автомобіля – 1 мільйон гривень. Це кошти державного бюджету, це кошти головним розпорядникам, яких є Міністерство соціальної політики, які делегує повноваження щодо придбання фонду соціального захисту інвалідів. Фонд соціального захисту інвалідів придбає ці автомобілі і потім передає їх до територіальних громад. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.